Мені видають просто нуль цього каністову, новесеньку. Коли ти постійно в трафіку, на нервах. Зустрів я підписників. Директор прораб Василій смердить такими. Козаки і козачки, дивіться, що в нас. Півтори-дві години роботи платять за це $50. Я ніколи в Вольво навіть не сидів. Десь 2.5 години на це все пішло. Прям влітаємо сюди. Це вони мистять проти вітру. Привіт, друзі, на каналі Alternative View. З вами Василь, трак-драйвер, канал про Америку. Щоб ви не думали, що це просто канал про мене і про трак. Також дружина записує різні відоси про Америку. Ось, сьогодні прийшов час прощатися з моїм драйвеном, з моїм трейлером. Я буду переходити на каністову, хочу спробувати цю працю, спробувати вантаж кріпити правильно, спробувати трошки інший левел, знаєте. І зараз ми це все будемо проходити з вами. Залишайтесь на каналі, дивіться далі, поїхали! Все, друзі, кажемо моєму драйвену до побачення. Далі я їду в офіс, мені мають полагодити кондиціонер на траку. Також я буду проходити тиждень тренінгу на каністогі. Ви це все побачите в цьому відео. Поїхали! Зустрів тільки що по дорозі Сашу з фліта білоруса. Він каже, кльовий руль. Я кажу, це жінчина машина. А то вони зараз тут на компанії подумають, що я тут такий специфічний пацан. Їду на своє перше тренування по каністогі. Менеджер диспетчерів, каністожних диспетчерів Артур скинув мені локацію, номер телефона драйвера, який завантажується в Чикаго, чи розвантажується, я навіть не знаю, зараз все побачив по ходу діла. То я драйвую. Круто, якщо ти живеш в Чикаго і в тебе автомобіль є, ти можеш бути вдома і просто під'їжджати на завантаження, розвантаження і дивитися, як кріпляться вантажі. Ось це головна якби ідея цього. Ось, то я так буду просто мотатися туди-сюди цілий тиждень і буду набирати знань, щоб безпечно возити ці небезпечні вантажі. Ось, ну ви зараз зі мною це все побачите на тренінгах, побачите, як їх грузять, як це все треба робити. Ось, ми разом з вами це все побачимо і все научимось. Так що все буде чики-піки. Приїхав я на це підприємство, зараз буду шукати трак із нашої компанії, мій новий лук, директор-прораб Василій. У мене також є такі черевики, кросовки, які не обов'язкові в роботі каністожчика. Да, завантаження каністоги зовсім по-іншому, там немає вже доків, просто така як алея, лінія. І завантажується різні вантажі, по-різному грузи кріпляться. Це не так, як у драйвені, просто собі закинув ззаді стрепу, закрив двері та й поїхав. О, тут ось український прапор в чувака. Дивіться, який тут боєць. Я собі такий хочу. Hey, bud. He will kick my ass. Ну що, друзі, зустрів я підписників. Ігор і Володя. Ось, вони зараз завантажуються на флетбеді, рівна поверхня. Ось, ну що, козаки, як вам взагалі робота на флетбеді? Робота супер, тобі ще чуть краще ринок. А це не дуже напряжено, типу, ці тарпи кріпити, коли жарко, знаєш, коли... Напряжено. Напряжено? А як спина? Якщо є стимул, то не напряжено. Якщо є стимул? А як типу, от на спину діє або на коліна, знаєш? Нема таких, типу, травм якихось? Ні, не правильно піднімати і не скакати з трейлера. Це такі дві основні речі. Ну, а от коли дощ, якась запасний одяг? Дощовик. Дощовик, штани, блузку зверху накинути, погнав. А це не мрієш перейти на каністогу, щоб тарпом не тягатися? Каністога більше так. Чуть менше, що чуть менше грузів, це раз. А по-друге, принципіально деякі компанії не хочуть каністогу. А, я зрозумів. Типу, по оверсайзи дуже часто, так? Так, заїжджайте, там заїхати, ще щось, типу, там
або є якісь такі грузи, що люди, знаєш, ага, сходяться, що вони їх не хочуть. Або вищі, або ширші, так? Так, та вищі, ширші. Тобто флетбет більш такий практичніший. А, зрозуміло. Так, да? Класно, красиво. Коротше, флетбет більше для таких, таких сильних козаків, так? Так, хардворк. До речі, Володя сказав, що по моєму посиланню перейшов на Road Dreamer. Так що, Віталій, якщо ти дивишся, до тебе перейшов цей підписник з мого каналу. Так, вони вантажі, значить, поставили два 2x4, дві дерев'яшки по факту. Вони на такому крані його підвозять. Треба ще взяти дві достки, щоб груз був безпечніше закріплений. А я не зрозумів, де має бути на... Отут. А, отут? Так. Тобто він не повинен сідати. А, я зрозумів. Так, да, друзі, тут уже більше відповідальності. Тепер має простір, немає вона шафи, воно фіксується. Ага, я зрозумів. Все, кран відходить. Надіюсь, ви теж зрозуміли. Зараз Володя буде закидати цеплі, якраз покаже нам майстер-клас. Ага. Так, так. Якщо може впертися десь за щось, потім він на дорозі щолкне і попуститься. Окей. Хочеться, Ігор, їздить на флетбеді? Так, буду пробувати, на стажировці. А цей на драйвені їздив? Ні, вже перший раз. Це взагалі перша робота, так? Перша робота, положив це діяло, перша стажировка. Ясно. Але не страшно? Я якось так не знаю, може сам сяду буде страшніше, а зараз. А давно вже стажуєшся з Володією? Перший день. Перший день. А, перший день. Ну, у мене теж перший день. Так? Да. Так, ми зачепили, виходить, з обох сторін цеп. З одної сторони натягуємо. Натягуємо з іншої сторони. І починаємо закручувати. Зараз Володя принесе кутники, і ми ставимо кутники під... Як вони правильно називаються? Кутники, так? Rubber Coil Protector. Rubber Corner Protector. Rubber Corner Protector. Окей. Бачите, друзі, цей кутник, він має таку виємку всередині. Його треба ставити всередину вантажу. Оце має бути ззовні, щоб це йшло на цеп. Зажимаємо іншу сторону. Наступний койл уже ставиться. А скільки ця койл, скільки він важить? Це 10 тисяч з половиною. 10 з половиною. А це піде на 5 тисяч? 10 тисяч. А, на 10 тисяч. Окей. Тобто, якщо койл такого типу, як горизонтально, то ми ложимо в цепи. Якщо койл вертикально, типу, як стає, да? То ми навхрест стрепи чіпляємо. Залежить від того, яка вага його. Якщо ага. більше, ніж 10 тисяч, ми взагалі стараємося дати чуть запасу, навіть щоб плюс 5 тисяч зверху запасу стрепою, в разі якоїсь екстреної ситуації. Бачите, як Володя працює вже, геть спотів бідняга. Йде на флатбек, за три пари футболки на день потрібно. А трусів, носків. Всі само собою, все відносно. Ясно. Але це таке свого роду, як ковдра чи кот. Ми накриваємо, щоб могли накинути тарпу, щоб не порізало тарпу в цій гості. А, ну так, да, логічно. Козаки і козачки, дивіться, що в нас. Я це собі такий хотів наклеїти. Я ніколи в Вольво навіть не сидів. Ось козак Роман нам дозволить в Вольво зайти. Так, передачі в нас десь отут, так? Да? Ні. А, ось тут. Біля руки, але тут незручно. Є отут просто три кнопочки стоять. Ага. Набагато зручніше. Так, да, я бачив бо когось. Бо тут завжди зацепляєш. Тут це такий режим. Угу. Постійно цепляєш його. Ну, вона виглядає, ну, зручною, комфортною. Саме комфортні вольви, вважається. Таке сидіння якесь м'яке дуже.
Ого, який Garmin, це тут на 10 дюймів, да? Це найбільше, так. Да. А він ще показує. Клас. Я навіть тракпадом не користуюся. А чого? А, тут все видно? Так. В принципі, мене видно. Так, ну, в принципі, музикальний центр, кондиціонер, це differential. Differential, так. Це подушки на драйвексі. Подушки. А п'яте колесо і нема тут кнопки рухати, бо вона і не потрібна. Ні, в мене зафіксовано. Але в мене є ця гарна комплектація, в мене є активний круїз-контроль. Вона сама гальмує. Вона пригальмовує, коли сама спереду хтось. Вона сама газує. Бачиш цей датчик на стійці? Так. Да. Праву зону показує, якщо якась машина їде, мені сигнали. Розумієш? Прикольно. А скільки бере розход на... Скільки миль можна на галон проїхати? 6,2? 6,2. Ну це так собі. Не дуже багато. Це просто зараз на холостому стоїть. Ага. Так більше не до самого не показує. Класна фура, дуже комфортна. Сидіння класне. Да? Я теж. О, тут теж чистота. Роман молодець, держить чистоту. Бачили, друзі, отакий лайфхак. Беріть резинові рукавиці, не будуть руки смердіти. Як я ненавиджу ось такі туалети. Це просто якась просто неповага до людей. Особливо, коли жара. Ти туди заходиш, воно там смердить такими... Ну, не дуже приємно туди заходити. Я взагалі якусь асоціацію написав, щоб такі туалети відмінили і зробили нормальний туалет. Hey, Miss YouTube. It's two heads. Easy peasy. Okay, хорошо. Okay. Це вони нестять проти вітру. Це каністога. Друзі, це не Сірко, це інший трак. Мій 3016, цей 3026. Ну це Сірко 2. Мені дали його на день-два. Попросили, поки я проходжу тренінги на каністогу, попросили декілька прицепів перевезти з Едісона на Болінбрук. Тут і в одну сторону їхати приблизно 45 хвилин. Ось, зачепив я першого трейлера, першу каністожку. Ще з каністогою я ніколи не їздив. Це флетбет, така рівна поверхня, яка закрита брезентом. Складається як гармошка або назад, або вперед. Я думаю, чого втрачати таку можливість? І якщо є час, приблизно 1,5-2 години роботи платять за це $50. І так можна зробити 8 ходок. Why not, правильно? Ось, все провірив, підчепив трейлера, світло працює, все, нічого не порвано. Буду виїжджати дорогу. Поїхали. Друзі, або це діло звички, або що, ну, я не знаю, я, мабуть, так звикаю швидко до техніки, мій Сірко, я до нього все так звик, він такий чіткий, все на своїх місцях лежить, нічого не грязне. Тут, наприклад, ось я собі на руль купив чохол, а тут дивіться якийсь ось, наприклад, руль. Ой. Коротше, да, ти коли слідкуєш за технікою, то в ній приємно їздить. Ось, якраз себе зараз поїду з цими трейлерами, поперевожуся, почувствую себе локальщиком. Що це таке робота локальщика, коли ти постійно в трафіку, на нервах? Ось, надіюсь, це буде не сильно напряжено. Того я заїхав собі, ось купив Subway. Булка така із, там, з телятиною, із овочами. Ось таких два кусочка собі. І зараз перекушу і буду виїжджати. Все, привіз я першу каністогу, відчепив її, на все про все десь 50 хвилин і ще назад їхати 45, ну так, да, майже 2 години, коротше, можна сказати,
2 години 50 баксів, щоб перевезти трейлера. Все, полетів за наступним. Попробую сьогодні перевезти декілька. І ще завтра перевезу решту, що залишиться. Ось, так, я тиждень, виходить, не працюю, вони за тренінги не платять, що я ходжу вчусь, я просто дивлюся, як в'яжуть трейлери, ось, то так хоч якийсь підробіток буде. Ось, тобто ви маєте орієнтуватись, що якщо ви будете вчитись чомусь новому, що у вас має бути запас, тому що, ну, по факту доходу ніякого не буде. Заходимо в каністогу. Робимо петлю спереду. Давай, наверное, зразу піднімемо це, щоб ми не забули, да? Шторку. То есть держать где-то вот, ну, не доходя, да? Для пустого, а для полного как раз. Больше, да? Чуть-чуть больше. Сколько еще? Еще. Ну вообще знаешь, этот еще новый, я сильно его не буду пока. Так, що я тільки що навчився від Мухаммеда з Йорданії. Ось він зараз очіпляє стрепи. Якщо отакий лоуд, то стрепа може зайти між цих металевих секцій. Ось, то її треба кидати навхрест. Навхрест, щоб було більш ширше, вона не попала між ними, між ребро. Друзі, продовжую перевозити трейлери. Вперше перевожу ріфера. Вперше. Все буває вперше. Подвинув колеса щойно, зараз провірю, чи піни вийшли. Ось, продовжую перевозити трейлер. Це вже буде мій, мабуть, шостий трейлер. Піни вийшли. Це вже буде мій шостий трейлер. Перевожу з Едісона на Болінбрук. Туди-назад година 40 приблизно, платять 50 баксів. Коротше, Василій Локальщик. Все, провірив колеса, світло. Все чітко, будемо виїжджати. Ну що, друзі, ось і настав мій час. Мені видають каністогу, щоб ви розуміли. Мені видають просто нульцеву каністогу, новесеньку. Новесеньку каністогу. Зараз я її зачеплю. Повністю новесеньку каністогу. Тут в мене вена пневматики відкривається перед. Так, те що, дивіться, яка вона новесенька. Все блестященьке. Ух. Ракета просто. Спасибо, що мене компанія так поважає, дає просто новесеньку каністогу. Це, звісно, бомба. Ще зараз з другої сторони підемо подивимося. Я думаю, ви теж радуєтесь за мене, да? Все ж таки непогано. 7.26. Каністошка така буде. Я її зараз витягну відсюди. Тут вона трошки в пилюці, ну, то таке. Зато новесенька. В этой системе, если хочешь открыть каністогу спереди, ага, нужно немножко расслабить сзади. Окей. Для этого идем. Да, открываем. А я тут? Я тебе покажу зараз. Теперь открываешь здесь. Обрати внимание, здесь вот эта вот железная штучка держит ее, открываешь. Теперь с той стороны делаешь то же самое. А вот здесь делаешь следующее. Да, молодец, молодец, именно сюда. Тоже открываешь здесь. Все, теперь просто тянешь, как жалюзи. У тебя трейлер сейчас стоит на тормозах или нет? Да. Убери с тормозов. Сейчас немножко подождем. Давай, нажимай. У нас же в середину. Да. У нас в середину. А подсади на себя. Все.
безопасники. Тут есть стопор, который позволяет ее зафиксировать в этом положении. Окей. Ну как? Та, нравится? Супер, я дуже радий, що в мене буде нова каністо. Зараз сідаємо на цю беху і їдемо, коротше, в шоп взяти цепи. На нашій компанійській Ямахі. Слухай, це не для відео, коли ви зробите ці ями? Скоро, ми над цим працюємо. Да. Серйозно, хорошо. Прям влітаємо сюди. Все, веземо, короче, мої причандали для весь еквіпмент для каністоги. Дивіться, ребята, яка тут стоїть ракета просто. Це просто термінатор. Ракета, яка летить на Марс. І трансформер, який перетворився в фуру. Прикольний трак. Old fashion style. Так, да, друзі, це ви тільки що побачили 30 секунд, а в реальності це було майже півтори години. Це все мусор. Після цепів і речетів це пусті коробки, пусті клійонки. Це в мене не вмістилося, в мене там є з вулиці тулбокс, це я туди буду зараз складати. А ось ця краса. А отут я повісив цепи пополам, тут повісив цепи, тут речети, речети, тут ще такі речети, стрепи. Там 6, і отут ще 10. Отут все позажимав, зверху ще такий, типу, як покривальце почепив, щоб не різати вантажі. Все, друзі, перший раз закріпляю цепи самостійно. Взяв собі брусків, 8 таких довгелезних і ще декілька покоротше. Ось тут у нас на ярді купа всяких, вибирай, які хочеш. Койл-реки закріплені. Стрепи ось тут, цепи закріплені, речети закріплені, цепи закріплені, кути, кутники закріплені, ковдри закріплені, цепи закріплені, все, загалом десь 2,5 години на це все пішло. Фух. Друзі, отак пройшла моя підготовка каністожного драйвера, каністога драйвер. Так пройшла підготовка мого трейлера. Ось, я надіюсь, я готовий. Роблю цей крок з незручності, виходжу з зони комфорту для того, щоб щось вміти, щось навчитись. Ой, якраз вертоліт летить. Запам'ятайте, друзі, будь-які неприємності, будь-які трудності – це пиль в порівнянні з тим, що відчувають воїни ЗСУ на передовій. Не приймайте все близько до серця всі труднощі, рухайтесь в житті вперед, ставте цілі, досягайте їх, обов'язково донатьте на ЗСУ, тримайтесь, слава Україні!